Вітаю учасників і учасниць циклу занять, такого собі інтелектуального екологічного марафону, присвяченого Міжнародного дню Чорного моря. Мене звати Кабаніна Людмила Василівна, і сьогодні ми з вами говоримо про охорону Чорного моря. Та якого Чорного моря кольору насправді? Я, наприклад, бачила синього, темно-синього, блакитного, зеленого і навіть прозорого. Але тоді звідки взялась ця офіційна назва? Пропоную вам дві підказки на слайді. Існує багато версій. Наприклад, рибалки казали, що у шторм море стає справді чорним, як на картині Айвазовського «Потопаючий корабель», що зліва. А ще якоря, коли виймали з моря, теж набували чорного кольору, як, наприклад, цей старовинний якір, який дістали з глибин у місті Чорноморськ. Проте Чорне море – це не єдина назва. Може, у це складно повірити, але налічено більше 500 назв. Так, у нашого моря давня історія. На одному із етапів воно було прісним озером. І біля 7-8 тисяч років тому, коли закінчився льодовиковий період, рівень Світового океану піднявся, перешийок Босфор прорвався, і солона вода Середземного моря потрапила у це озеро. Весь прісноводний живий світ загинув, а продуктами розпаду став сірководень. Сірководень – це безбарвний, дуже отруйний горючий газ з характерним неприємним запахом тухлих яєць. Найособливішою характеристикою Чорного моря є відсутність органічного життя у водах на глибині нижче 150-200 метрів через шар саме цього сірководню, за винятком кількох анаеробних бактерій. Іноді цей газ піднімається на поверхню, і тоді гинуть чорноморські мешканці в тих областях. З іншого боку, вчені кажуть, що сірководень допомагає морю. Він консервує всі погані речовини, що попадають у море з дощем та річками, захищаючи від них саме цей верхній живий шар. Щоб уявити Чорне море в розрізі, я для вас приготувала паперову склянку від кави, де є поверхня і глибина більше 2 кілометрів. Блакитним кольором позначено живий шар, де є життя, а чорним – шар сірководню. Бачите, яка незначна частина, де є життя у Чорного моря. Сірководень в Чорному морі – це не результат діяльності людини, а результат кліматичних змін у світі природи. Проте людина також має значний вплив на стан Чорного моря. На початку 90-х років екологічний стан Чорного моря був гірше, аніж сьогодні. І у 1992 році в місті Бухарест представниками Болгарії, Грузії, Росії, Туреччини, Румунії та України, тобто країнами, що омиваються Чорним морем, була підписана Конвенція про захист Чорного моря від забруднення. Договір цей визначав зобов'язання держав у частині зменшення і контролю забруднення Чорного моря, а також проведення їх моніторингу та оцінки для захисту морського довкілля. І 31 жовтня 1996 року був прийнятий навіть стратегічний план дій, і 31 жовтня стало оголошеним Всесвітнім днем Чорного моря.
Подивіться на ці два моря, зображені на малюнку, та знайдіть відмінності між ними. Це буде історія про забруднення, коли винна саме людина. Але сьогодні ми з вами говоримо про те, що можеш зробити ти особисто, щоб захистити Чорне море. Окрім відповідальності за стан моря урядів країн та громадських природоохоронних організацій, деякі аспекти споживання морських ресурсів торкаються кожного громадянина, тобто нас з тобою, і таким чином теж впливають на стан Чорного моря. Слід усвідомити, що більшість кинутого сміття заноситься в море вітром або дощем. Отже, тобі насамперед необхідно пам'ятати про те, що не можна кидати сміття на землю, навіть у місті чи у селі. Для здійснення повсякденних покупок ми можемо використовувати багаторазові сумки із тканини та папір, тим самим оберігаючи Чорне море від забруднення пластиковими відходами. Щоб запобігти забрудненню навколишнього середовища, викликаного речовинами, які застосовуються в сільському господарстві, ми можемо більше цікавитися тим, як вирощуються продукти, а також вживати екологічно чисті продукти харчування, надавати перевагу продукції органічного землеробства і продуктам, виробленим у нашому регіоні. До речі, на цих двох малюнках є якраз маркировка органічних продуктів. Зверніть увагу. А ще ми можемо купувати морепродукти передбаченого розміру, виловлені способом, що не викликає загрози винищення видів. Стежити за тим, щоб продукція, яка купується, була виловлена в сезон, коли промисел дозволений. На цьому слайді ви бачите два малюнки з маркировкою Dolphin Safe. Коли дельфіни полюють за рибою, вони можуть разом з нею потрапити у звичайну сіть і заплутатись там. Та дельфінам потрібне атмосферне повітря, і якщо вони довго пробудуть у сітях і не зможуть виплутатись, то вони загинуть без цього атмосферного повітря. Тому розроблені деякі приладдя для вилавлювання риб, де дельфіни можуть виплисти з них. І ця маркировка дуже важлива для стран Європи. Вона зазвичай використовується у консервах тунця для людини чи для котячих консерв, наприклад, на малюнку. Також ми можемо принципово не покупати морепродукти та рибу, що належить до рідкісних та вимираючих видів. Ми можемо серйозніше вивчати види організмів, що мешкають в Чорному морі, та робити свій внесок в їх захист. Наприклад, для циклу занять з Чорного моря та лекції сьогодні ми використовували матеріали з Чорноморської скриньки. Якщо у вас є бажання, ви можете зайти за цим посиланням і переглянути багато цікавої інформації щодо Чорного моря. Також на заняттях гурткових у нашому еколого-натуралістичному центрі ми вивчаємо Чорне море, різні річки та лимани, які входять у басейн Чорного моря. І я особисто вас запрошую до гуртку «Юні фотонатуралісти», де ми вивчаємо цифрову фотографію, досліджуємо природу методами фотомайстерності, у тому числі Чорне море.
А ще, коли тобі виповниться 16-18 років, ти можеш підтримувати неурядові організації, що займаються питаннями захисту Чорного моря на добровільній основі або як член таких організацій. Це дуже цікаве заняття для молоді. А згодом навіть підтримувати політичні ініціативи, спрямовані на запобігання забрудненням моря, існуючою інфраструктурою, господарювання людини. Отже, як ти бачиш, екологічний стан Чорного моря залежить і від нас з тобою. Пропоную тобі це пам'ятати і робити все для того, щоб зберегти його та милуватися їм. А якщо в тебе є бажання дізнатися, як знімати Чорне море на фотокамеру чи смартфон, пропоную тобі наступне заняття. До побачення! І пам'ятай, бути еко – це модно.